сьогодні під час акції відбулася така, такий перформанс чобітки. Ми мали кинути чобітки в сторону посольства, але я відчув поштовх в спину, і ну, ззаді мене були силовики, реально якісь неадекватні, і штовхнули, я впав на коліно. Ну, то таке, коліно заживе. Що я хочу сказати? Хочеться сказати, що відчувається, що таке відчуття, що ми реально на Росії, і хочеться сказати саме силовикам, ідіть, краще так Україну захищайте, як ви захищаєте посольство Росії. От і все. Ну. А є нормальні поліцейські, силовики, яким респект. Багато з них, до речі, захищали Україну на фронті і нині боронять терени держави. Тому честь і хвала вам, хлопці і дівчата. Наприклад, поліція діалога, частина з них воювала. Шановні, вставайте з диванів, вставайте, може досить вже сидіти, коментувати в Фейсбуці, що все пропало. Да не все пропало. Якщо кожен з вас вийде, буде вимагати від держави те, що має бути, бути порядок, дотримання яких законів і ну, порядку в цій країні. І до речі, з приводу курсу України. Вам не здається, що наш курс вже пішов зовсім в іншу сторону, як Янукович тоді повернув? На Росію. Вас що, немає інституту самозбереження? Ви хочете гула, хочете голодомори, совок в Україні? Я цього не хочу. І не хочу цього своїм дітям. Бо ми пам'ятаємо історію. Тому вставайте з диванів, бороніть державність і слава Україні!